Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Сінгента». На оригінальній упаковці від компанії «Сінгента» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного гібриду, назва культури, в нашому випадку це кабачок «Сірена». Також має бути зазначений на упаковці кількість насіння, що це гібрид, партія та лот. З іншої сторони упаковки зазначена назва культури, кількість насіння в упаковці, дата пакування, номер партії, лот, маса тисячі насіння. Також зазначено, що дане насіння протруєне тірамом. Нижче зазначена інформація застереження щодо використання даного насіння. З іншої сторони ми бачимо адресу постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.